Елто пейка, то похер. Що він робить? Взагалі не включається. Ну то добре. Ну де ключ? Ой, не тягай. Не йде. Добре. Видно? Це трохи більше. Що там у нас? Гарно замило. Це що мозги полетіли. Мозги, бачиш, разом з кнопочкою. Купі. Зараз будемо налаштувати.
Тепер треба статор позвонити. Тут якийсь контакт відійшов. Можливо, через те, що тут поганий контакт укисаний, все і сталося. Воно тут аж заживіло. Зараз спробуємо зняти. Можливо, в тому все справа. Так. Добре, є. Ну, клемку поміняю. Може просто нажати, ні? Бачиш? Чого? Не щелкай, не маєш щелкати. Там треба виконати. Добре, що не музей, значить. Значить вже діло піде. Не зламати штуки. Угу. З другої сторони вертаю. Це не таке. Я думаю, що такий на фон. Ставте лайк і підписуйтесь.